Продовжуємо наш випуск. Розбірки зі зброєю в селі Магдалинівка Оріхівського району. Після спільного розпиття спиртних напоїв на подвір'ї будинку між двома чоловіками виник конфлікт. Один з них дістав револьвер, почав стріляти в повітря, а після вдарив товариша по чарці по голові зброєю. Від удару пістолет розколовся. Втім, минулося. Після надання медичної допомоги потерпілого відпустили з лікарні, а зловмисника затримали поліцейські.